Вітаю вас на каналі Світ казок Фелікс Зальтен Бембі, Частина друга Бембі нічого не сказав матері про цю зустріч, та тепер він більше не гукав її, коли вона зникала. Блукаючи на самоті, він думав про старого оленя і палко жадав зустрітися з ним. Він сказав би йому Бачите, я більше не кричу. І тоді старий Олень, може, похвалив би його, але Гобой Фаліні Бембі розповів про свою таємницю. Вони слухали його, затамувавши подих, з ними в житті нічого такого не траплялося. Ти не злякався? схвильовано спитав Гобо. Ще б пак, Бембі злякався, щоправда, не дуже. Я б страшенно перелякався, признався Гобо. Бембі пояснив, що він не дуже боявся, бо старий олень був надзвичайно гарний. Це б мені мало зарадило, сказав Гобо. Я, мабуть, не насмілився б і глянути на нього, коли мені страшно, у мене рябіє в очах, я нічого не бачу, а серце так калатає, що я аж задихаюся». Фаліна ж, почувши розповідь Бембі, глибоко задумалась і нічого не сказала. Коли їм знов довелося зустрітись, Гобо і Фаліна кинулись назустріч Бембі. Вони, як і Бембі, знов були самі. Ми тебе весь час шукаємо. вигукнув Гобо. Так, поважно сказала Фаліна. А ми тепер знаємо, з ким ти зустрівся. Бембі аж підскочив. З ким? Фаліна врочисто сказала. Це був старий ватажок. Звідки ти знаєш? Від своєї матері, відповіла Фаліна. Бембі здивувався. Ви розповіли їй про все? Брат і сестра ствердно кивнули головами. Але ж це таємниця. обурено вигукнув Бембі. Гобо миттю став виправдовуватись. Я не винний, то Фаліна. Але Фаліна весело гукнула. Та годі тобі, мені хотілося знати, хто то був. Тепер ми знаємо і так набагато цікавіше. Це переконало Бембі. Адже йому й самому кортіло дізнатися все про старого оленя. Фаліна розповіла це найблагородніший олень у лісі, він ватажок. Немає нікого, хто б міг зрівнятися з ним, ніхто не знає, де він живе, чи є в нього рідні. Мало кому пощастило хоч раз зустріти його. Інколи проходить шутка, що він помер, і в це вірять. Так довго його часом ніхто не бачить. Однак потім він з'явиться на мить, і таким чином усі дізнаються, що він ще живий. Ніхто не насмілюється спитати, де він був, адже він ні з ким не розмовляє, і ніхто не зважується заговорити з ним перший. Його шляхи нікому не відомі, проте всі знають, що він сходив ліс до найвіддаленіших куточків він зневажає небезпеку. Трапляються, що олені б'ються один з одним, інколи жартома, інколи й насправді. А з ним уже давно ніхто не бився, з тих, хто хоч раз колись мірявся з ним силою, нікого вже немає живого. Він великий ватажок. Бембі не сердився на Гобой Фаліну за те, що вони вибазікали матері його таємницю, він навіть був задоволений, бо довідався так багато важливого. А все ж добре, що Гобой Фаліні відомо не все. Так вони не знають, що великий ватажок сказав Бембі, ти не можеш бути сам. І не соромно тобі. Тепер Бембі радів, що втаїв це, адже Гобо і Фаліна все одно проговорились би, і він став би посміховиськом усього лісу. Цієї ночі, коли зійшов місяць, повернулася мати. Раптово з'явилась під великим дубом край лугу. Вона тихо стояла там і дивилась на Бембі. Він одразу помітив матір і кинувся до неї. Ця ніч принесла Бембі нову подію. Мати була втомлена і голодна. Цього разу вони недовго гуляли. Мати стала вечеряти на лузі, де здебільшого їв уже й бембі. Потім вони обоє заходились ласувати молодими пагунами на кущах і нащулась, як заглибилися в ліс. Несподівано зашумів чагарник. Перше ніж Бембі встиг усвідомити, що сталося, мати закричала злякано і збентежено Ао, бао. І враз Бембі вгледів, що за кущів з великим шелестом і тріском вийшли здоровенні незнайомі істоти. Вони були подібні і до Бембі, і до матері, і до тітки Енни, і до інших його родичів, але такі могутні, такі високі на зріст, що доводилося задирати голову, щоб роздивитись їх. І тоді Бембі теж раптово закричав щодуху Ао, бао, бао! Він не розумів, чому кричить. Але не кричати не міг, гурт поволі минув їх три, чотири велетенські незнайомці один за одним. Наостанку з'явився ще один найбільший. З його шиї спускалася буйна грива, а голову вінчало ціле дерево. Бембі аж подих перехопило, його огорнуло якесь дивне почуття, і він закричав на всі груди. Це не був звичайний страх. Просто він ніколи ще не здавався сам собі таким малим і мізерним. Навіть мати й та в його очах ніби дуже поменшала. Соромлячись самого себе і водночас, тремтячи з жаху, він горлав Бао! Бао! Від крику легшало. Незнайомці зникли, мати замовкла. Тільки Бембі ще тремтів і час від часу коротко скрикував: Заспокойся! Сказала мати, їх уже немає. Ох, мамо, прошепотів Бембі, хто це був? Не бійся, небезпеки немає, мовила мати. Це наші могутні родичі, вони великі й благородні, ще благородніші за нас. І вони нам нічим не загрожують. «По-моєму, ні», ні, мовила мати. Щоправда, кажуть усяке, але я не знаю, чи варто в цьому вірити. Мені й моїм знайомим вони не зробили нічого лихого. А чого б їм робити нам щось лихе, вголос міркував Бембі, адже вони наші родичі. Він намагався заспокоїтись, але його й досі ще тіпало. Та нічого вони нам не заподіють, сказала мати. Я сама не знаю, чому їхня поява так мене лякає. Я втрачаю самовладання і так щоразу». Розмова заспокоїла Бембі, але змусила замислитись. Саме тієї миті в гілі вільхи над ним відчайдушно закричав сич. Проте Бембі так поринув у свої думки, що забув удати наляканого. Сич злетів на нижню гілку і поцікавився Я вас, мабуть, налякав. Звичайно, відповів Бембі, ви мене завжди лякаєте. Сич тихо засміявся, він був задоволений. Прошу вас, не гнівайтеся, мовив він. Така вже в мене вдача. Він настовбурчився, уткнув носа в пухке пір'я і став схожий на кульку. Обличчя в нього було поважне, але напрочуд гарне. Знаєте, довірливо сказав Бембі, зовсім недавно я злякався куди більше. Що? невдоволено спитав Сич. Бембі розповів йому про свою зустріч з могутніми родичами. Ох, ще мені у ці родичі, буркнув Сич. Я сам маю родичів, аби тільки де небудь з'явився вдень, як вони всі враз нападають на мене. І кому ті родичі потрібні? Адже якщо вони могутніші за вас, вам нічого з ними робити, а як ні, то й поготів. Перших ми не зносимо за гордість, а другі не зносять нас за те ж саме. Не треба мені ніяких родичів. Але я зовсім не знаю своїх родичів, несміливо сказав Бембі. Я про них ніколи не чув і оце сьогодні вперше побачив. Не турбуйтеся за цей народ, прохрипів Сич. Послухайте доброї поради, то буде вам краще. Він багатозначно закотив під лоба очі. Родичі завжди гірші за друзів. Ось ми з вами не родичі, а які добрі друзі, і як це приємно для нас обох. Бембі хотів щось сказати, проте сич перехопив. Ви ще такі молоді, а я маю досвід. Повірте мені, я розуміюсь на таких речах. А втім, не смію втручатися у ваші родинні справи. Він глибокодумно закотив очі під лоба і прибрав такого поважного вигляду, що Бембі не посмів заперечити. Минула ще одна ніч. Настав ранок і приніс жахливу подію. Він був безхмарний. Росяний і свіжий. Щедро вмиті, дужче, ніж завжди, пахли дерева й кущі. Пі. сказали, прокинувшись синиці. Вони запищали тихо, тихо, адже навколо ще стояли сіруваті сутінки. На якийсь час знов запала тиша. Потім, звідкись згори, почулися хрипкі, тріскотливі голоси гав, які, прокинувшись, вітали одна одну на верхів'ях дерев. Миттю озвалась і сорока. Скрекеке, ви гадаєте, що я ще сплю? І враз то тут, то там защебетали сотні тоненьких голосів Пі, пі, ф'юїть, ф'юїть фьюі, уїть. Але то були тільки поодинокі голоси. Ліс стояв ще скутий сном і сутінками. Аж ось прилетів чорний дріст і примостився на верховітті бука. Він вибрав найвищу гілку, з якої було видно все навкруги, кинув погляд на схід, де стомлене ніччю спалахувало й оживало блідо, сіре небо, і почав співати. Знизу він здавався невеличкою темною плямою, схожою на зів'ялий листочок, але його пісня бадьоро й радісно лунала над лісом. Усе ожило. Співали зяблики, вільшанки і щиглики, гучно лопотіли крильми голуби, перелітаючи з місця на місце, на всю горлянку кричали фазани. З м'яким, але далеко чудним шелестом злітали вони на землю з кущів, на яких ночували, скрикували різким, з металевим відтінком голосом, тоді починали тихо воркотати. Високо в повітрі пронизливо й радісно гукали соколи. Я, я, я. Зійшло сонце. Діу, діу. дзвінко заспівала Іволга. Вона літала між гілок туди сюди, і її жовте, кругле тіло блищало в ранкових променях, немов крилата золота куля. Бембі вийшов за Велетенського дуба на луг. Луг блищав росою, пахнув травами, квітами й вологою землею. Звучав тисячоголосим життям. Бембі побачив на лузі багато знайомих. Там сидів його приятель Заєць і ніби розмірковував про щось важливе. Поволі прогулювався гордий фазан, він щипав траву і сторожко озирався на всі боки. Його шия виблискувала на сонці, як темно, блакитне намисто. А майже поряд з Бембі стояв молодий олень. Уперше в житті Бембі опинився так близько від дорослого оленя. Він стояв трохи схований гілками ліщини. Бембі боявся навіть поворухнутися. А що, як олень зовсім вийде за куща, чи наважиться Бембі з ним заговорити? Треба порадитися з матір'ю. Він озирнувся, але мати була вже далеко біля тітки Ени. Бембі не рухався, він ніяк не міг вирішити, що йому робити. Щоб підійти до матері та знайомих, треба було поминути молодого оленя. Це здавалось йому непристойним. А що як я не питатиму матері, думав він, адже старий ватажок розмовляв зі мною, а я матері про це не сказав. Спробую сам заговорити до молодого принца. Нехай усі побачать, як я з ним розмовляю. Я скажу доброго ранку, вельмишановний. Не розгнівається ж він на мене за це. А якщо розгнівається, я втечу. І все ж таки Бембі вагався. Та ось Олень ступив і заліщини на луг. Зараз я скажу йому, подумав Бембі і враз ударив грім. Бембі здригнувся, не розуміючи, що сталося, він бачив тільки, що молодий олень високо підскочив і помчав у ліс. Бембі розгублено озирнувся, гуркіт грому ще ніби віддавався в його тілі. Він бачив, як мати, тітка Ена, Гобо і Фаліна кинулися до лісу. Як, не тямлячи себе, мчав туди ж заєць і, витягнувши шию, тікав фазан. Відчувши, як раптово замовк весь ліс, Бембі напружився і стрибнув у гущавину. Зробивши всього кілька стрибків, Бембі наткнувся на молодого оленя, що нерухомо лежав на землі. Бембі охопив жах. Він зупинився, не розуміючи, що скоїлося. Молодий олень був мертвий. На плечі в нього зяяла велика рана, з якої текла кров. Не зупиняйся, почув він поряд із собою. Це була мати. Біжи. гукнула вона. Біжи, як тільки можеш. Мати помчала далі, її наказ зірвав з місця Бембі, і він щодуху кинувся вперед. Що це було, мамо? спитав він. Що це було? Важко дихаючи, мати відповіла. Це був він. Бембі затремтів, але не стишив бігу. Нарешті знесилені вони спинилися. Що ви сказали? Прошу, що ви сказали? долинув згори тонесенький голосок. Бембі підвів голову і побачив білку, що швидко спускалася донизу. Я весь час трибаю слідом за вами, вигукнула вона. Ні, це жахливо. Ви були там? запитала мати. Звичайно, відповіла білка. Я ще й досі вся тремчу. Вона сіла на задні лапки, спершись на свій пухнастий хвіст, і виставивши білі груди. Передні лапки вона притисла до серця, немов присягаючись, що каже щиру правду. Я сама не своя від хвилювання. Я теж зовсім знесиліла від страху, сказала мати. Просто збагнути не можу, як це все трапилося. Ніхто з нас не бачив його. Не бачив? палко вигукнула Білка. Помиляєтесь, я давно його помітила. І я. гукнув інший голос. То була сорока, вона підлетіла і умостилася на гілці. І я, почулося десь ще вище, то на ясені сиділа сойка. А з верховіття похмуро каркнули дві гави, і ми бачили його. Мешканці лісу були страшенно схвильовані, налякані й розгнівані. Кого це вони бачили? не розумів Бембі. Я так старалася. Сказала білка, тулячи лапки до серця, так намагалась попередити бідолашного юнака. І я, мовила Сойка, я так кричала, та він не схотів мене слухати. І мене він не послухав, заторохтіла сорока, а я кричала разів з десять. Я вже хотіла підлетіти до нього ближче, на кущ ліщини, під яким він стояв. Думала, може, він не чув, аж тут саме все це й скоїлося. У мене голос сильніший, ніж у вас, і я кричала щодуху, сердито сказала Гава. Проте ці панове не дуже зважають на наше плем'я. Таки не дуже, погодилася Білка. Ми зробили все, що могли, додала сорока, і коли трапилося нещастя, то це не наша вина. Такий гарний юнак з жалем сказала Білка, у розквіті сил. Ха заскрипіла Сойка, хай би не був такий гордий та більше слухався нас. Не був він дуже гордий, заперечила Білка. Не гордіший за всіх інших принців, додала сорока. І дурний, як вони всі, засміялася Сойка. Сама ти дурна, крикнула згори Гава. — Вже хто хто, а ти б мовчала. Весь ліс знає яка ти дурепа. Я? остовпіла Сойка. Вперше таке чую. Трохи забудькувата це так, але щоб дурна. Як хочеш, зітхнувши, сказала Гава, забудь усе, що я сказала, але зрозумій принц загинув не тому, що був гордий чи дурний, а тому, що ніхто не може протистояти йому. Ха. проскрипіла сойка. Не люблю я таких розмов. І вона полетіла. Гава вела далі. З мого роду він теж багатьох уже знищив. Він убиває, коли схоче і ніщо не може допомогти нам. Треба всім нам бути насторожі. Кинула сорока. Звичайно, сумно сказала Гава. До побачення. І вона полетіла геть разом із своїми родичами. Бембі озирнувся, матері поряд уже не було. Про що вони говорили? думав Бембі. Я не міг усього зрозуміти. Хто такий він? Може, це той, кого я зустрів тоді в чагарнику, але ж він не вбив мене. І враз Бембі згадав молодого оленя, що закривавлений лежав на траві з пробитим плечем, непорушний, мертвий. Аліс знову співав на тисячі голосів сонячне проміння пробивалося крізь верховіття дерев, усе було залите світлом, пахло листя, високо вгорі кричав сокіл, а десь унизу, близенько, голосно сміявся дятел – Немов нічого не сталося. Та все це не тішило Бембі. Він ніяк не міг позбутись почуття, що йому загрожує невідоме, страшне. Він не розумів, як інші можуть бути веселими і безтурботними, коли життя таке тяжке і небезпечне. Зараз у нього було одне однісіньке бажання зайти глибоко-глибоко в ліс у найгустіші хащі. Знайти собі там за непрохідною живою огорожею сховок і ніколи більше не повертатися на луг. Щось тихо зашаруділо в чагарнику, Бембі здригнувся. Перед ним стояв старий ватажок. Бембі весь напружився, готовий, як стій, кинутися навтіки. Старий ватажок дивився на нього своїми великими, глибокими очима. Ти був при цьому? Так. Тихо відповів Бембі, серце в нього ладне було вискочити з грудей. Де твоя мати? запитав ватажок. Бембі відповів ще тихіше, не знаю. Старий не зводив з нього очей, і ти не кличеш її? Бембі глянув на поважну сиву голову, на благородну корону старого вождя і раптом набрався мужності. Я можу бути й сам, сказав він. Старий ще якийсь час дивився на нього, потім уже лагідніше спитав чи ти не те маля, що недавно плакало, зоставшись без матері? Бембі трохи засоромився, проте відразу опанував себе. Так, це я, признався він. Старий мовчав, але Бембі здалося, що його очі полагіднішали. Ви нагримали на мене тоді, старий ватажку, схвильовано сказав він, за те, що я боявся бути сам. Відтоді я вже не боюся. Старий дивився так само допитливо, але в його очах Бембі помітив усмішку. Старий ватажку, довірливо почав Бембі, що сьогодні сталося? Я нічого не розумію, що це за він, про якого всі говорять, і замовк, злякавшись похмурого погляду старого. Ватажок тепер дивився повз Бембі кудись удалину. Нарешті він поволі сказав. Умій слухати, вмій відчувати запах, умій дивитися, вчися сам розуміти життя. Він ще вище звів у короною голову Бувай здоров. І, не додавши більше й слова, зник. Малий залишився сам, і йому знов стало сумно. Але оте бувай здоров, ніби луною віддавалося в серці Бембі. Старий ватажок так ласкаво попрощався з ним, отже він не злий. І незнайоме почуття урочистої гордості сповнило Бембі так, життя суворе і сповнене небезпек, але хоч що б там сталося в майбутньому, він навчиться витримувати все. І Бембі поволі рушив у лісову гущавину. З Велетенського дуба, що стояв край лугу, опадало листя. Опадало воно із інших дерев. Одна дубова гіляка, високо здіймаючись над сусідніми, сягала далеко понад луг, аж на кінчику виступало два листочки. Як усе змінилося, сказав один листок, так підхопив другий. Багатьох із нас не стало сьогодні вночі. Здається, на нашій гілці лишилися тільки ми з тобою. Ніхто не відає, що чекає на нього завтра, сказав перший. Пам'ятаєш, як було ще тепло і світило сонечко, раптова буря або злива несла смерть багатьом із нас ще молодим і дужим, ніхто не відає, що чекає на нього. Тепер сонце світить так рідко, зітхнув другий листок, та не додаєте світло сили. Чи правда? спитав перший, чи правда, що коли нас не стане, на наше місце прийдуть інші листки, а потім ще інші. Певно, що так, прошепотів другий, але не варто про це думати, все одно ми цього не зрозуміємо. І тільки дарма сумуватимемо, додав перший. Вони трохи помовчали. Потім перший тихо, ніби сам до себе сказав: Але чому ми повинні опасти? Другий запитав: А що з нами буде, коли ми опадемо? Ми опинимося внизу. А що там, унизу? Хто зна, відповів перший. Кажуть різне, та напевно ніхто нічого не знає. Другий спитав А там, унизу, ми будемо щось відчувати, усвідомлювати? Хто може це сказати? Жоден з опалих листків не повертався звідти, щоб розповісти, як там. Знов залягла тиша. Потім перший листок лагідно сказав. Не журись так, адже ти весь тремтиш. Та ні, відповів другий. Я тільки злегка здригаюся, просто не відчуваєш уже себе так міцно. Не говорімо більше про це, мовив перший листок. Гаразд, не говорімо, сказав другий. Але про що ж нам тоді говорити? Він трохи помовчав, потім сказав хто з нас раніше полетить униз. Це ще не скоро буде, заспокоїв його перший. Пригадаймо краще як гарно, як прекрасно було нам раніше. Пам'ятаєш, як гріло сонце, як наливалися ми соками життя? Пам'ятаєш? А роса рано вранці, а ніжні чудові ночі. Тепер ночі жахливі, сказав другий листок, і тягнуться без кінця краю. Нам не годиться нарікати, лагідно мовив перший листок, адже ми пережили багатьох інших. Я дуже змінився. Боязко спитав другий листок. Ані трішечки, запевнив перший. Це я, пожовк, зморщився, а ти й тепер такий гарний, як був. Та годі тобі, перебив його другий. Ні, справді, запально повторив перший, повір мені, ти й тепер такий гарний, як першого дня. Щоправда, на тобі з'явилися ледь помітні невеличкі жовті смужки, але з ними ти ще кращий. Дякую. Зворушено прошепотів другий листок. Я цьому не вірю, не зовсім вірю, але дякую тобі за те, що ти такий добрий. Ти завжди був до мене добрий. Я аж тепер по-справжньому це зрозумів. Мовчи, сказав перший і замовк сам. Сум заважав йому говорити. Минали години. Над верховіттям дерев промчав холодний, мокрий вітер. Ох, тепер уже. Мовив другий листок, і я. Голос його затих. Він м'яко відірвався від гілки і полинув униз. Надійшла зима, світ невпізнанно змінився. І не просто Бембі було пристосуватись до цього нового світу. Все обернулося так, немов олені, що були досі багатими, раптом збідніли. Бембі ще не знав злиднів. Він звик до розкоші від достатку, звик не журитися про їжу, спати в чудовій зеленій хишці, схованій від чужого ока, ходити в гарній гладенькій червонястій шубці. Тепер усе було інакше. Щоправда, спочатку зміни в природі навіть тішили бембі, йому подобалось як білий густий туман ранками огортав луг, а коли сходило сонце, танув у його промінні. Припав до серця малому Іній, що враз робив луг і дерева надзвичайно білими. Якийсь час у Бембі викликав захоплення могутній крик велетнів оленів, його родичів. Увесь ліс здригався від їхніх голосів. Бембі страшно ставало, коли він чув поклик цих королів, і водночас серце його завмирало від захвату. Їхні корони, думав Бембі, немов креслаті дерева, а їхні голоси такі дужі, як і корони. Зачувши цей могутній поклик, у якому звучало владне бажання, невимовна туга, гнівне, горде нетерпіння, Бембі завмирав на місці. Він ніяк не міг подолати свого страху, і хоч Бембі пишався, що має таких славетних родичів, його дратувала їхня неприступність. Він, сам не розуміючи, чому, почував себе ображеним і приниженим. Коли ж минула пора кохання оленів королів і замовкли їхні могутні голоси, Бембі став помічати й дещо інше. Блукаючи вночі лісом або відпочиваючи вдень у своїй хижці, він чув шепіт листопаду, шароділо й шурхотіло на кожному верховітті, на кожній гілці, по всьому лісі. Ніжний, стріблястий шелест день і ніч лився з дерев на землю. Було так приємно чути його, прокидаючись, і так хороше засинати під цей таємничий, тужливий шепіт. Тепер листя вкривало землю грубим шаром і шаруділо при кожному кроці, його було так весело розгрібати ногами, листя шелестіло Ш, -ш, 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 ніжно, ясно, сріблясто. Це шародіння давало мешканцям лісу неабияку користь, їм не треба було тепер дуже прислухатись та принюхуватись, адже листя ще здаля попереджало про найменший рух у лісі. Шш. застерігало воно. Хіба зміг би тут хтось підкрастися непомічений? Та ось почався дощ. Він лив з раннього ранку до пізнього вечора, шумів і хлюпав цілісіньку ніч аж до ранку, потім на часинку перестав, мов набираючись сили, і линув ще дужче. Здавалося, все було наповнене холодною водою, повітря, весь світ. Спробуєш скубнути трави і в роті вже повно води, злегка смикнеш кущик. І вода заливає тобі очі й ніс, листя вже більше не шароділо. воно лежало на землі, важке і м'яке, прибите дощем, позбавлено своєї чуйності. Бембі вперше спізнав, як тяжко день і ніч не мати захистку від холодних потоків води. Бембі вимок до самісіньких кісток він ще не мерз, але вже тужив за теплом, бо ходити весь час у мокрій шубці було дуже неприємно. А потім повіяв північний вітер, і Бембі спізнав, що таке мороз. Спочатку було ще нічого. Він лежав з матір'ю у сховку і, хоч з одного боку відчував приємне тепло, а тепер, хоч як пригортався до матері, ніщо не допомагало. В лісі день і ніч свистів вітер. Здавалося, він у холодній люті хоче вирвати ліс із корінням, і понести його геть або взагалі знищити. Дерева шуміли, опираючись вітрові, вони стійко боролися проти його оскаженілого натиску, чути було їхній протяжний стогін і жалібне скрипіння. Лунав голосний хрускіт очахнутих гілок, гнівний тріск зламаного могутнього дерева, і гірке схлипування, що виривалося з усіх ран його розбитого конаючого тіла. Потім не стало чутно нічого. Буря ще шаленіше накинулась на ліс. І її ревіння поглинуло всі інші звуки. Ось коли Бамбі відчув, що прийшли гори і злидні, дощ і вітер узяли своє, на деревах і кущах не залишилося жодного листочка. Вони стояли обдерті, немов пограбовані, жалібно простягаючи до неба свої голі бурі руки. Трава на лузі пов'яла, шорніла і стала низенька, наче її випалили при самій землі. В хижці тепер також було холодно й порожньо. Відколи зникли зелені стіни, в ній уже неможливо було почувати себе так безпечно, як раніше до того ж, з усіх боків завівало. Якось над лугом летіла молода сорока щось біле, холодне впало їй на очі, затьмаривши погляд. Потім ще раз і ще раз, аж ось перед очима в неї затанцювали маленькі, м'які, сліпочо білі пушинки. Сорока обтрусилась і шугнула вгору. Дарма, м'які холодні пушинки й тут засліплювали очі. Вона піднялася ще вище. Не тратьте даремно сили, Люба. гукнула їй Гава, що летіла в тому ж таки напрямку. Однаково не втечете від цих пушинок. Це сніг. Сніг? здивовано перепитала сорока, борючись із хортовиною. Еге ж, мовила Гава, тепер зимає, це сніг. Перепрошую, сказала сорока, я лише в травні вилетіла з гнізда і не знаю, що таке зима. Буває, зауважила Гава, – ну нічого ще знатимете. Ну, якщо це сніг, подумала сорока, то я краще трохи сяду. Вона спустилася на гілку вільхи і струснулася. Гава повільно полетіла далі. Бембі спочатку зрадів снігові, коли падали білі зірочки. В лісі ставало тихо й тепло, а світ здавався оновленим, ясним і радісним. А тільки но визирало сонце, біла ковдра землі так яскріла, сяяла і виблискувала, аж очі сліпило. Та невдовзі Бембі перестав радіти снігові, бо їжу добувати ставало все важче й важче. Доводилося довго розгрібати сніг, щоб знайти хоч кущик зів'ялої трави. Сніг різав ноги, і треба було дуже пильнуватися, щоб не поранитись. І з Гобо вже таке трапилося, щоправда, він узагалі був дуже кволий і завдавав своїй матері чимало клопоту. Тепер вони майже весь час були разом. Тітка Ена зі своїми дітьми щодня приходила до них у гості. Нещодавно в їхньому колі з'явилась і Марена, майже доросла дівчина, але хто справді вмів розважати товариство? То це стара тітка нетла. Вона про все мала свою власну думку. Всі були дуже люб'язні одне з одним. Тільки на гості сходились, починалися нескінченні розмови. Ніколи ще діти не чули так багато нового, як тепер. Інколи до них прилучався навіть хтось із принців. Спершу це їх трохи бентежило, надто дітей. Та вони хутко звикли, і все пішло як раніше. Бембі захоплювався ставним принцом Ронно – а молодого вродливого каруса самовіддано любив. Принци скинули свої корони, і Бембі часто розглядав круглі блискучі горбочки з ніжними цяточками в них на головах, на тому місці, де були роги, навіть ці горбочки були гарні. Бембі з цікавістю слухав, коли хтось із принців розповідав про себе У Ронно на лівій нозі був чималий зарослий шерстю наріст. Принц трохи припадав на цю ногу і любив нагадувати про це. Ви, звичайно, помітили, що я шкандибаю. Всі квапилися його запевнити, що воно зовсім непомітно. Ронно Роно тільки цього було й треба, та він і справді не дуже шкандибав, тільки ледь-ледь. Так, починав, Роно. Я врятувався якимсь дивом. І Роно розповідав, як він застукав його зненацька і метнув у нього вогонь, але влучив лише в ногу. Тріснула кістка, біль був нестерпний. Проте Роно кинувся тікати на трьох ногах. Він зовсім знесилів, але біг далі й далі, не спиняючись, бо відчував, що за ним женуться. Аж як настала ніч, Роно дозволив собі відпочити, а вранці знов кинувся тікати. Відчувши себе нарешті в безпеці, він знайшов сховок і чекав, поки рана зажила. Аж тоді він вийшов звідти, і весь ліс визнав його за героя. Щоправда, він шкандибав, але це було майже непомітно принаймні так йому здавалося. Ніколи ще Бембі не чув стільки всілякої всячини про нього, як тепер говорилося про те, який він страшний, ніхто не наважується глянути в його бліде обличчя. Бембі вже знав це з власного досвіду казали про гострий дух, що йде від нього. Бембі й тут міг би дещо розповісти, але він був добре вихований і не втручався в розмови дорослих. Цей загадковий дух має тисячу відтінків, проте його вмить пізнаєш з того жаху, що він у собі несе. Казали й про те, що ходить він лише на двох ногах, і дивувались, яка сила криється в його руках. Тітка Нетла мала й про це свою власну думку. По-моєму, в цьому немає й нічого дивного. Білка передніми лапками робить усе, що їй треба, і кожна маленька мишка вміє робити такі самі фокуси. Вона зневажливо хитнула головою. «Ова!» – в один голос вигукнули інші, мовляв, це ж зовсім інше. Проте тітка нетла не здавалася. А сокіл, гукнула вона, а мишоїд, а сова? В них взагалі тільки по дві ноги, а коли вони хочуть щось узяти, так здається, це в них називається, то стоять на одній нозі, а беруть другою. Це куди важче, і він що б так не зробив. Тітка нетла зовсім не збиралася будь що дивуватися в ньому, вона ненавиділа його всім серцем. Він огидний, твердила вона. Їй ніхто й не думав заперечувати, бо жоден олень не вважав його кращим. Думки поділились, коли зайшла мова про те, що він має ще й третю руку. Порожня балаканина, заявила тітка нетла, я не вірю в це. Так. Втрутився, Роно, тоді скажіть, будь ласка, чим же він розтрощив мені ногу? Це ваша справа, любий мій, спокійно відповіла тітка Нетла. Мені він нічого не розтрощив. Тітка Енна сказала Я багато чого бачила в своєму житті, і гадаю, що коли таке говорять, то мають на це якісь підстави. Молодий Карл щемно зауважив Я згоден з вами. Бачте, я знайомий з однією гавою. Він зніяковів і поглянув на присутніх, чи не сміються вони з нього. Проте, побачивши, що всі його уважно слухають, заспокоївся і став розповідати. Гава ця дуже мудра, просто скажу я вам надзвичайно мудра, і вона каже, що він справді користується третьою рукою, але не завжди. Третя рука, твердить Гава, дуже лиха вона не росте у нього з тіла, як дві інші, він носить її за плечем. Гава стверджує, що завжди може сказати заздалегідь, небезпечний він або хтось інший з його роду цієї миті чи ні. Якщо він приходить без третьої руки, то боятися нічого. Тітка нетла засміялася. Твоя Гава страшенно дурна, любий мій Карусе, передай їй це від мене. Якби вона була така розумна, як гадає, то знала б, що він завжди небезпечний. Проте інші не погодилися з нею. Мати Бембі сказала і все таки серед них трапляються і не дуже небезпечні, це видно відразу. Так? спитала тітка Нетла, то, може, ти стоїш і чекаєш, поки він підійде, щоб з ним привітатись? Мати Бембі лагідно заперечила Звичайно, я тікаю, а Фаліна раптом вигукнула завжди треба тікати. Всі засміялися. Проте, коли мова знов зайшла про третю руку, веселість, ніби вода змила. Над ними невидимим крилом навис жах. Адже як там, хоч називається, третьою рукою чи якось інакше, а воно існує страшне і незнане. Більшість чула про нього тільки з розповідей інших, а декотрі бачили його й самі. Він стоїть віддалік, непорушно, і враз відбувається щось незбагненне. Лунає гучний тріск, як удар грому, шугає вогонь. І аж ген-ген від нього хтось падає з пробитими грудьми. Кажучи про таке, олені щулились, не би відчували над собою дивну владу якоїсь таємної сили. Вони жадібно дослухалися до розповідей, завжди сповнених жаху, крові й горя, до спогадів очевидців і до переказів дідів та прадідів, в усьому мимоволі дошукуючись відповіді на одне як можна власкавити цю незбагненну силу. Чи уникнути її. «І як же це виходить, задумливо сказав Карус, що він убиває на відстані. А хіба твоя мудра гава не пояснила цього? глузливо запитала тітка нетла. Ні, посміхнувся Карус. Вона каже, що часто це бачила, але пояснити такого ніхто не може. До речі, він, якщо схоче, то вбиває і гав на деревах, зауважив Ронно. І фазанів у повітрі, додала тітка Ена. Мати Бембі сказала він кидає свою руку, так казала мені моя бабуся. Руку? перепитала тітка нетла. А що ж тоді так жахливо гуркотить? Коли він ж бурляє свою руку, пояснила мати Бембі, спалахує вогонь і гримить грім, адже він весь із вогню. Перепрошую, сказав Ронно, – те, що він увесь з вогню, звичайно, правда. Але щодо руки ви помиляєтесь, рукою не можна завдати таких ран. Подумайте самі, це, певно, зуб. Він кидає в нас зубом, розумієте, і помирають саме від його укусу. Карус тяжко зітхнув. Чи він коли покине переслідувати нас? Марена, майже доросла дівчина, промовила Кажуть, що одного чудового дня він прийде до нас і стане таким самодобрим, добрим, як і ми. Він гратиметься з нами, ми помиримося, і весь ліс буде щасливий. Хай краще він залишається там, де й був, і дасть нам спокій. вигукнула тітка Нетла. Тітка Ена докірливо сказала Але ж так теж не можна говорити. А чом би і ні? палко заперечила тітка Нетла. Миритись, оцього вже я ніяк не розумію. Відколи ми себе пам'ятаємо, він убиває нас. Наших сестер, наших матерів, наших братів. Відколи ми живемо на світі, він не дає нам спокою, вбиває нас усюди, де ми з'явимося, і ми повинні з ним миритися? Яка дурниця? Марена окинула всіх поглядом. Її великі очі блищали. Це не дурниця, сказала вона. Примирення має колись настати. Тітка нетла відвернулась. Піду краще пошукаю чогось попоїсти. Невдоволено сказала вона і побігла геть. Зима тривала. Часом теплішало, тоді знову йшов сніг, намітаючи все вищі й вищі кучугури, яких не можна було розгребти, щоб дістатися до зів'ялої трави. Ще гірше стало, коли почалась відлига. Сніг відтанув, а вночі знов замерз. Утворилася тоненька слизька людова кора. Ця кора не стримувала оленів, ламалась. Вони провалювалися в сніг і в кров збивали собі ноги. Та ось знов почалися великі морози. Повітря стало чисте, як ніколи, прозоре й солодке, воно аж дзвеніло, аж співало від холоду. В лісі було тихо, проте кожного дня траплялося щось жахливе. Якось гави напали на маленького хворого зайцевого сина і жорстоко вбили його. Мешканці лісу довго чули його жалібний плач. Заєць був саме в дорозі і як почув про нещастя, трохи розуму не збувся. Іншим разом куниця прокусила білочці горло. Білка якимось дивом вирвалася від неї. Вона видряпалась на дерево, але від болю не могла говорити і тільки бігала в нестямі по гілці. Час від часу вона сідала, піднімала у її передні лапки, хапалася за голову і червона кров текла по її білих грудях. Ще якусь хвилю вона гасала по гілці, тоді раптом знесилена спинилася і, зачіпаючись за гілля, впала на сніг мертва. Туди відразу злетілись сороки і влаштували бенкет. А незабаром лис роздер гарного, дужого фазана, якого усі в лісі любили і поважали. Всі дуже за ним жалкували і співчували пригніченій горем удові. Лис витяг фазана зі снігу, коли той заліз, гадаючи, що добре сховався. Тепер уже ніхто не міг почувати себе в безпеці, коли таке траплялося серед білого дня. Нужда, якій не було видно кінця краю, породила ворожнечу й жорстокість, приспала сумління. Лісові жителі забули добрі звичаї, втрачали довір'я, жаль одне до одного, втрачали спокій. Аж не віриться, що колись стане краще, зітхала мати Бембі. Тітка Ена й собі зітхала, і не віриться, що колись було краще. Е, ні, заперечила Марена, дивлячись кудись долину. Я завжди думаю про те, як хороше було раніше. Слухайте, звернулась тітка нетла до тітки Ени, киваючи на гобо. Чого це ваш малий тремтить? Він завжди так тремтить. На жаль, так, сумно відповіла тітка Ена. Уже віддавна. Добре, що в мене немає дітей, із звичайною своєю відвертістю сказала тітка Нетла. Якби це мій малюк так дрижав, я боялася б, що він не доживе до весни. Згобо справді, було, не все гаразд. Він був кволий, куди хволіший за Бембі та Фаліну, і менший від них на зріст. Тепер йому щодень ставало гірше від їжі, якою їм доводилось перебиватися, в нього болів живіт. Він зовсім знесилів від холоду та нестатків. Одно тремтів і ледве стояв на ногах. Усі йому співчували. Тітка нетла підійшла до гобо, ласкаво штовхнула його в бік і суворо сказала Ну, не журись, не до лиця малому принцові журитись, та й для здоров'я це погано. Вона відвернулася, щоб ніхто не помітив її хвилювання. Раптом Роно, що лежав віддалік на снігу, підхопився на ноги. Не знаю, що це. промимрив він, озираючись. Усі насторожилися. Що сталося? Я й сам не знаю, сказав Роно. Та щось мене непокоїть, неначе щось сталося. Карус принюхався, нічого не чутно, сказав він. Усі стояли, пильно дослухаючись і глибоко втягаючи повітря. Нічого, нібито нічого не чути. І все ж таки не кажіть, щось трапилося, наполягав Ронно. Марена сказала, кричали і Гави, вони знов кричать швидко додала Фаліна. Тепер уже й інші почули той крик. Он вони летять, вигукнув Карус. Усі поглянули вгору. Над верховіттям дерев линула зграя гав. Вони летіли від узлісся, звідки завжди приходила небезпека. Гави тривожно перегукувались. А що, неправду я казав? промовив Роно. Тепер бачите, щось насувається. Що ж діяти? злякано прошепотіла мати Бембі. Негайно тікати, схвильовано вигукнула тітка Енна. Чекати, сказав Ронно. з дітьми? спитала тітка Енна, з дітьми, коли гобо, не може бігати. Ну, гаразд, сказав Ронно. ви з дітьми йдіть. Я вважаю, що це безглуздо, та не хочу, щоб мені потім докоряли. Він був поважний і спокійний. Ходімо, Гобо, Фаліно, ходімо, але тихо й повільно, не відставайте від мене, наказувала тітка Енна. І вона з дітьми рушила вперед. Минув якийсь час. Олені стояли тихо, дослухаючись і глибоко втягаючи повітря. Тільки цього нам ще бракувало до всього, що довелося пережити, сказала тітка нетла. Вона була дуже розгнівана. Глянувши на неї, Бембі відчув, що тітка нетла думає про щось жахливе. З того боку, звідки прилетіли гави, долинув сорочачий галас. Увага, увага, увага! кричали вони. Самих сорок олені ще не бачили, однак чули, як вони застережливо кричали, перебиваючи одна одну Увага! Увага, увага! Ось сороки наблизилися до оленів, пурхаючи з дерева на дерево, злякано озираючись, вони летіли вперед. «Ха!» – подали гучний сигнал тривоги Сойки. Раптом олені здригнулися, ніби від удару, вони мовчки стояли, нюхаючи повітря. Це був він. З гущавини не потягло нестерпним духом, гострим, як ніколи. Більш не було потреби принюхуватись, той дух бив у ніс, глушив почуття, стискав серце. Тепер чути було не лише скрекіт сорок і застережливий крик гав. захвилювався весь ліс, у гіллі пурхали синиці, сотні дрібних пухких кульок, і щосили пищали Тікайте, тікайте! Протяжно крикнувши, блискавкою майнув чорний дріст. Крізь темне плетево голого чарнику було видно, як на снігу снували вузькі невеличкі тіні. То були фазани. Серед них маячило щось червонясте, певно, лис, але тепер ніхто не боявся його. Нестерпний дух широкими хвилями плив лісом, навіваючи на всіх його мешканців жах. Усе живе в лісі було охоплене одним бажанням утекти. Врятуватись, цей таємничий, гнітючий дух був сьогодні такої сили, що всі збагнули, цього разу він прийшов не сам, а з усіма своїми родичами, і сподіватися можна всього. Непорушно дивилися Олені, як розгублено пурхали синиці і дрозди, як хутко тікали по деревах білки, перестрибуючи з верхів'я на верхів'я, і думали всі ці малечі, власне, нічого боятися. Проте олені розуміли їх адже і білка, і пташка відчували його, а жодна лісова істота не може стерпіти його присутності. Ось прискакав наполоханий заєць, на хвильку спинився і пострибав далі. Що там таке? нетерпляче гукнув на вздогін йому карус. Та заєць лише кинув на нього безтямний погляд. Він був такий розгублений, що не міг говорити. Навіщо питати? Похмуро сказав Ронно. Заєць хапнув повітря. Нас оточено, ледь чутно прошепотів він. Виходу немає. Скрізь він. І тієї ж миті всі почули його голос. Десять, двадцять, тридцять разів поспіль він прокричав го го га-га. -га Цей крик був страшніший від бурій урагану. Ліс сповнився жахом, а він уже стукотів об стовбури дерев. Шелестіли кущі, тріщало гілля, це йшов він, ішов сюди, в гущавину. Там, звідки він ішов, почулося гучне, з посвистом лопотіння крил. Це зляканий його кроками знявся фазан. Лопотіння дедалі тихішало, птах набирав висоту і враз гримнув грім, тиша, потім глухий удар об землю. Його вбито. Тремтячим голосом сказала мати Бембі, Перша жертва додав Ронно. Марена промовила: Сьогодні багато хто з нас помре, може, і я. Та ніхто її не слухав, усіх опанував страх. Бембі намагався зрозуміти, що діється, але шалений гамір, що дедалі наростав, плутав його думки. Всюди гриміло, тріщало, ревло, і серед цього гамору Бембі чув, як б'ється його серце. Та цікавість брала гору, і він навіть не помічав, що весь тремтить. Час від часу мати казала йому будь коло мене. Вона говорила голосно, проте серед усього того гамору Бембі, здавалося, немов мати шепоче. Це будь коло мене давало Бембі якусь опору. Воно тримало його, мов на ланцюгу, а то він давно б, уже не розмірковуючи, кинувся геть. Але щоразу, коли Бембі втрачав самовладання і хотів тікати, він чув ці слова. Бембі роззирнувся. Скрізь перед ним лісові мешканці кидалися на всі боки, зовсім знетямившись. Ось майнуло кілька ласок, вузенькі смужки, ледве вловимі оком. Тхір жадібно слухав новини, які, затинаючись, розповідав йому охоплений відчаєм заєць. Серед фазанів, що безладно метушилися довкола, стояв лис. Фазани зовсім на нього не зважали, бігали перед самісіньким його носом, та й лисові було не до них. Витягнувши шию, нашорошивши вуха, він нюхав повітря, прислухався до гамору, який усе блищав, і тільки зрідка помахував пухнастим хвостом. Ніби щось напружено обмірковуючи. Квапливо підбіг фазан, що вирятувався з самого пекла, він був у нестямі. Лиш не здіймайтесь угору, кричав він до своїх родичів. Не здіймайтесь, а біжіть. Їм тільки й треба, щоб ми знялись у повітря. Хай ніхто не здіймається, тільки біжіть, біжіть, біжіть. Сердега весь час повторював те саме, ніби хотів умовити самого себе. Але він уже просто не знав, що говорить. Го, го га, – пролунало вже десь близько. Їм тільки й треба, щоб ми знялись у повітря, вигукнув фазан і, раптом, випроставши крила, шугнув догори. Бембі стежив, як він прямо й стрімко здіймався між деревами, лопочучи крильми і сяючи своїм чудовим, темно голубим і золотавим вбранням. Неначе самоцвітами, його довгий шлейф маяв у повітрі, різко пролунав короткий удар грому. Фазан згорнув крила, перекрутнувся, ніби хотів ухопити дзьобом себе за ноги і важко полетів додолу. Він упав поміж своїх родичів і більше не ворушився. Тепер уже ніхто не міг залишатись на місці, всі кинулися в різнобіч — П'ять чи шість фазанів разом знялись у повітря, б'ючи крильми. Не здійматись, гукала решта, сипнувши хто куди. Грім ударив п'ять-шість разів, і фазани, що злетіли в повітря, камінням попадали на землю. Тепер ходімо, сказала мати. Бембі оглянувся. Руно і карус уже втекли, зникла й тітка нетла, тільки Марена ще лишилася. Вони рушили вперед. Бембі поряд з матір'ю, Марена за ними. Навколо гриміло, тріщало, ревло. Мати була спокійна. Вона тільки злегка тремтіла, але не втрачала голови. Бембі, синку мій, казала вона, весь час тримайся біля мене. Зараз ми вийдемо з гущавини і перебіжимо галяву. Тільки не треба поспішати. А Грім усе дужчав десять, дванадцять разів прогремів він кинутий з його рук. Спокійно, повторювала мати, не біжи. Ось як вийдемо на галявину, тоді біжи, біжи чим душ. І не забудь, Бембі, синку мій, ти не повинен звертати на мене уваги, хоч хай там що, навіть якщо я впаду, не зважай на це, біжи далі й далі, зрозумів. Мати обережно, крок за кроком посувалася вперед, ніби й не чула грізного гамору. Всюди безладно метушилися фазани. Забивалися в сніг, вискакували і бігли знову, ось їх догнала вся зайцева родина, посиділа, тоді пострибала далі, ніхто не говорив ані слова, всі були змучені страхом, приголомшені ревом і ударами грому. Попереду стало видніше, крізь плети очогарника блиснула галявина, а позаду, все ближче й ближче, лунав страшний стукіт по деревах. Тріск зламаного гілля і нестямне ревіння. Га-га, го го! Перед ними на галявину вискочив заяць із двома своїми родичами. тах – гримнув грім. Бембі бачив, як заяць на бігу м'яко перекинувся і залишився лежати білим животом догори. Він сіпнувся раз у друге, поборсявся і знерухомів. Бембі остовпів. Але тієї миті хтось гукнув вони вже тут, тікайте всі. Почулося лопотіння крил, свист, схлипування, шелест пір'я, То майже водночас всім табуном знялися догори фазани. Повітря тріщало від громових ударів, і чутно було, як глухо падали на землю, забиті, і зі свистом махали крильми у височині ті, що врятувалися. Зненацька Бембі почув чиїсь кроки і озирнувся. То був він. Він з'являвся раптово, звідусіль, з за кожного куща, б'ючи все навколо себе, ламаючи гілля, вистукуючи по стовбурах дерев і гукаючи страшним голосом. Тепер біжімо, сказала мати, вперед, але ж тримайся біля мене. Одним стрибком вона вискочила з гущини і, знявши снігову куряву, Досягла галявини. Бембі кинувся за нею. Грім хримів з усіх боків, ніби земля тріснула навпіл. Не тямлячи себе, Бембі мчав уперед. Його пойняло палке бажання вирватися з цього грому й чаду, втекти, будь-що врятуватися. Він мчав, йому здалося, ніби мати впала, та, може, це справді тільки так здалося, і мла повивала йому очі. Охоплений страхом, він не міг ні думати, ні звертати на щось увагу, він летів уперед. Галявина скінчилась, нові хащі вхопили його в свої обійми. Позаду ще раз гримнув грім, почувся зойк, по гілі над ним щось забило, немов сипнув град, тоді все стихло. Бембі мчав далі. На снігу, конаючи, тріпотів крильми фазан із скрученою шиєю. Почувши кроки Бембі, він знерухомів і прошепотів От і кінець. Не звернувши на нього уваги, Бембі побіг далі. Та незабаром, заблудившись у густому чагарнику, він мусив стишити крок і пошукати стежки. Він почав нетерпляче намацувати її ногами, коли враз почув чийсь тоненький голос Стежка десь тут. Бембі мимоволі рушив на той голосок. І відразу вийшов на второвану стежку. Раптом перед ним хтось важко підвівся з землі це була дружина приятеля зайця. Чи не допомогли б ви мені трохи? мовила вона. Бембі глянув на неї, і серце його стислося від жалю. Задні ноги зайчихи волочилися по снігу, червоному від гарячих крапель крові. Чи не допомогли б ви мені трохи? ще раз сказала зайчиха. Говорила вона спокійно і майже весело, наче була цілком здорова. Сама не знаю, що зі мною трапилося, вела вона далі. Звичайно, це не має великого значення, але саме тепер я не можу бігти. Не закінчивши, вона поволі опустилась на сніг і сконала. Бембі знов охопив жах, і він кинувся бігти далі. Бембі! Бембі враз зупинився. Це був хтось із його роду. Бембі, це ти? Почулося знову. Неподалік від стежки в снігу загруз Гобо. Геть знесилений, він навіть не пробував уже звестись на ноги, тільки мляво поводив головою. Схвильований Бембі кинувся до нього. Де твоя мати, Гобо? важко дихаючи, спитав він. Де Фаліна? Бембі говорив швидко, збуджено і нетерпляче. Серце в нього все ще калатало від страху. Мати й Фаліна побігли далі. Покірно відповів Гобо. Він говорив тихо, але розважливо, як дорослий. Я впав, і їм довелося залишити мене тут. Тобі теж треба тікати, Бембі. Вставай. гукнув Бембі, вставай, Гобо, досить відпочивати. Ніколи, вставай, ходімо зі мною. Ні, облиш мене, тихо заперечив Гобо. Я не можу встати. Я б охоче послухався тебе, але не маю сили. Що з тобою буде? Сумно мовив Бембі, не знаю. Мабуть, я помру, просто сказав Гобо. Поблизу знову почулися крики й удари грому. Бембі здригнувся. Щось затріщало, затопотіло по снігу. Це чвалом гнався карус. Вперед! вигукнув він, помітивши Бембі, не зупиняйся! Хто тільки може бігти вперед? Він миттю зник. Але його шалений біг, мов додав духу Бембі, той навіть сам не помітив, що знов біжить, і вже аж по хвилі гукнув Прощай, гобо. Але він був уже надто далеко, щоб гобо міг його почути. До самого вечора біг Бембі лісом, повним грому й тріску, вже аж як стемніло, настала тиша. Невдовзі легенький вітрець розвіяв огидний запах, що встиг розійтись по всьому лісі. Проте лісові мешканці ще довго не могли прийти до тями. Першого із знайомих Бембі зустрів Роно той ж Кандибав дужче, ніж звичайно. В дубняку, розповідав Роно, вмирає від рани лис, я щойно проходив там. Як він мучиться, просто жах, гризе сніг і землю. Ви не бачили моєї матері? спитав Бембі. Ні, збентежено відповів Роно і відійшов на бік. Пізно вночі Бембі зустрів тітку Нетло з Фаліною. Всі троє дуже зраділи. Ти не бачила моєї матері? спитав Бембі Фаліну. Ні, відповіла та, я не знаю, що де моя мати. Ось тобі й маєш, весело сказала тітка Нетла. Я раділа, що більше не доведеться морочитися з дітьми, а тепер на тобі. Аж двоє на мою голову. Красненько дякую. Бембі й Фаліна посміхнулися. Потім мова зайшла про Гобо. Бембі розповів, як він зустрівся з ним, і в обох на очі набігли сльози. Проте тітка нетла не дала їм поплакати, насамперед треба пошукати чогось попоїсти. Куди ж це годиться? За цілий день і рісочки врочі не було. Вона підвела їх до кущів, на яких унизу ще залишилось трохи торішнього листя. Сама вона й не доторкнулася до їжі, а дітей примусила добре попоїсти. В іншому місці вона розгребла сніг і сказала Ось тут є трава. Ні, стривайте, зараз знайдемо кращої. Часом вона починала бурчати, тож треба, щоб таке трапилося, морочся з чужими дітьми. Раптом вони побачили тітку Енну і кинулись їй назустріч. Тіточко, Енно!» – гукнув Бембі, що помітив її перший. Фаліна, не тямлячи себе від радості, стрибала навколо матері. Мамуню. Проте тітка Ена плакала і здавалася страшенно змученою. Зник, Гобо, мовила вона, «Я шукала його, ходила на те місце, де він упав, там його нема. Він зник. Бідолашний мій маленький Гобо. Тітка нетла пробурмотіла. Ви краще подивились би, куди ведуть сліди, ніж марно плакати. Слідів Гобо там немає. Мовила тітка Ена, Але там залишив багато слідів він. Він був біля гобо. Настала тиша. Тоді Бембі сумно спитав Тіточко Ено, ви не бачили моєї матері? Ні, тихо відповіла тітка Ена. Більше Бембі не бачив своєї матері. Кінець другої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.